сьогодні на нараді? Дивіться, ми розглядали сьогодні ще раз, нарада була на прохання голови Верховної Ради зустріч з депутатами, лідерами фракцій і комітетів. Такі питання, які ви задаєте, ми розглядаємо на зустрічі з президентом України. Кожного дня у нас є контакти, ми розуміємо ще раз, те, що відбувається в нашій країні і навколо нашої країни. Тобто сьогодні по факту звіряли годинники між парламентом? По факту ми сьогодні з великою повагою до голови Верховної Ради на його прохання провели зустріч, відповіли на всі питання, які були у депутатів. Дякую. Який вихід, як ви бачите? Ви кажете, ми шукаємо вихід ситуації, які саме все-таки наслідки ми бачимо. Ми бачимо, що є проблеми з літаками. Дивіться, з рахуванням ситуації, те, що стосується літаків, давайте відразу, скажімо так, розставимо крапки над «і». Ми небо наше не закриваємо і закривати на сьогоднішній день не збираємося і немає для цього тих чи інших підстав. Це перше. Те, що стосується сьогодні деяких компаній, які мають в лізінгі самоліти, які перестраховуються, перш за все, це пов'язано з Нідерландами. Ви пам'ятаєте, коли Російська Федерація збила MH17 на території Донецької області, вони на сьогоднішній день перестраховуються. Ще раз наголошую, ми цього не бачимо, ми закривати це не будемо. Вчора відбулося засідання Кабінету міністрів, на якому додатково було виділено кошти для перестрахування компаній на випадок якихось негараздів, не дай Боже, щоб вони сталися. Наш Кабінет міністрів дуже швидко реагує, все це дорученням президента. Вчора, навіть в неділю, відбулося таке засідання вечірніх, вони всі відповідні рішення прийняли. Є конкретний план, як саме відбувати, якщо це лише інформаційна атака, як саме їй протистояти? Бо зараз у нас є проблема з літаками, в нас є певне таке нагнітання ситуації з виїздом дипломатів. Завтра в нас ще буде якась така реакція ось на ці повідомлення. Якщо це лише інформаційне нагнітання, яким чином його відбувати тоді? Чи є якийсь конкретний план? По-перше, треба розуміти, що має бути інформування. Нам дуже шкода, коли починають перекручувати факти. Ще раз, коли народний депутат починають публікувати речі, які не відповідають дійсності. Дивіться, цим дуже складно боротися. Я хочу сказати, призвати перш за всі засоби масової інформації дуже уважно і обережно відноситись тим інформаційним потокам, які на сьогоднішній день є на території нашої країни. Майте на увазі, що агресор, інформаційна війна, яку він веде вже не один рік проти нашої країни, вона на сьогоднішній день знаходиться в самому розпалі. І я дуже ще раз звертаюся до всіх засобів масової інформації, дуже уважно, ретельно перевіряти всю інформацію, яку ви ставите себе на сайти, ставите в свої новини тощо. Якщо треба якась, скажімо, консультація, якась уточнення, ми постійно на зв'язку і на будь-яке питання ми завжди готові вам відповісти, дати ту відповідь, яка відповідає на сьогоднішній день тому стану справ, який є у нас на сьогоднішній день в країні. Ви говорите, що нічого не варто очікувати ні завтра, ні післязавтра. Ми знаємо, що завтра Держдума має винести на голосування два законопроекти щодо незалежності тимчасово окупованих територій саме від України. От чи не буде після цього голосування потім якихось провокацій? Дивіться, я кажу про повномасштабний наступ. Ми його ще раз наголошую, на сьогоднішній день не бачимо. Чи можуть бути якісь негаразди з боку Російської Федерації? Так, можуть. Ми до цього готові, ми розуміємо. Але ми не розуміємо, як в 21-му віці, 22-й рік, інша країна каже, що ми вас будемо вбивати. Скажіть, будь ласка, що це таке? Як це називається? Геноцид, тероризм, як це називати? І на сьогоднішній день, коли весь цивілізований світ об'єднався біля цих речей, дає нам допомогу в цьому питанні. От. А те, що вони збираються визнавати, ну послухайте, ну така країна, що ми можемо зараз з вами в Москві змінити думку цих людей? Вони загарбали Крим, вони розвернули війну на території Донецької, Луганської області. Ви пам'ятаєте, як вони голосували за частину території Грузії? Ви пам'ятаєте те, що відбувається в Придністров'ї? Це їх завдання. Давайте, коли буде відбуватися ті чи інші події, ми на них маємо реагувати. Коли будуть події? Які Почув? Дії будуть українською? Послухайте, я вам ще, коли будуть дії, тоді буде реакція. А те, що зараз виїжджають... Я теж включуся. Я, по-перше, хочу подякувати Олексію Мячеславовичу. Я хочу подякувати усім народним депутатам. Я хочу подякувати прем'єр-міністру, силовикам, нашому економічному блоку, за те, що міжнародному блоку, за те, що сьогодні в нас пройшла справді така щира комунікаційна дискусія, де були задані питання від усіх лідерів політичних фракцій і груп, які є в парламенті. Вони отримали всю необхідну інформацію, розвіяли 80% мітів, з якими прийшли вони. Це надзвичайно важливо. Я теж хочу ще раз подякувати.
подякувати Олексію Мячеславовичу. Звичайно, ця зустріч відбувалася під режимом державної таємниці, тому я думаю, деталі про неї не скажу вам ні я, ні колеги, які вийдуть. Але все, що відбувалося, дає підстави для стриманого оптимізму, що ніякого от наступу в ті дні, які всім визначаються, не буде. Тому що це є складова інформаційна атака проти України. Були наведені відповідні факти, були наведені відповідні контрдії, які здійснюються урядом, які здійснюються нашими колегами силового блоку, з розвідувального блоку. І тому ми зараз сходимося з єдиною думкою, з тією, що я говорив зранку. Саме важливо сьогодні усім і на рівні людей, і на рівні парламенту зберігати дві речі. Це спокій і єднання один з одним. І це, мені здається, те, що дасть можливість уникнути будь-яких негативних наслідків, як для фінансово-економічної системи держави, як для безпекової системи держави, так і для України як держави в цілому. Тому дуже прошу, також звертаюся до колег народних депутатів, до інших осіб, які тим чи іншим чином заради хайпу, заради гучного заголовку коментують, чи в телеграм-каналах, чи іншому, відноситись з відповідальністю. Тому що свобода слова – це не просто свобода, це велика відповідальність за ті дії, які ви робите, особливо в цей період, який сьогодні існує в Україні. Тому ще раз хочу звернутися до засобів масової інформації, до народних депутатів, до інших колег. А давайте все-таки разом будемо отнести відповідальність за інформаційний простір країни і не дамо можливість агресору сьогодні здійснити ті плани, які він запланував. Тобто створити внутрішню, насамперед, інформаційну ескалацію в суспільстві. Крім цього, здійснити всі речі по розхитуванню внутрішньої ситуації. Ще раз підкреслюю, я думаю, що це підтвердять і інші колеги, що після цього спілкування спокою всіх от стало більше. І я дуже дякую за цю щиру і відверту розмову. Спасибо. А чого депутатів не повернулося за кордону? Ну, дивіться, я цього не можу сказати. Я думаю, що це побачимо ми завтра. От з вами цифру орієнтовну я сказав на кінець минулого тижня, а зараз ми подивимося. Я думаю, що всі ті, хто хочуть боронити Україну, вони завтра будуть в залі. Всі інші не будуть. А там подивимося. У мене навіть така виникла ідея. Ми з друзями, колегами, народними депутатами посміялися, що було б дуже добре подивитися, скільки завтра народних депутатів буде, і до такої кількості скоротити парламент України. Ті, хто будуть, ті будуть народні депутати. На сьогоднішній день ми можемо дати відповідь на це питання. На цю годину 23 депутати знаходяться за межами нашої країни. Але будемо вважати, що вони встигнуть завтра на засідання, яке буде о 10-й годині Верховної Ради розпочинатися. Всі будуть виконувати свій громадянський долг, всі будуть виконувати свої обов'язки як народних депутатів. Зараз їх 23. Скажіть, будь ласка, хто брав участь на Раді? На Раді брав участь голова Верховної Ради, безпосередньо представники фракції, керівництво всієї Верховної Ради були, перший заступник голови Верховної Ради, заступник Верховної Ради, голови всіх безвиключно фракцій, крім ОПЗЖ. ОПЗЖ відмовилась від участі в цьому закладі. Друзі, ОПЗЖ – це точно не для мене. Це а з яких фракцій депутати за кордоном більшість? Дивіться, колеги, 23 депутати сьогодні знаходяться за кордоном. Ще раз наголошую, у них є час. От, з яких фракцій більше, я думаю, що ви ж журналісти, це ж ваша робота. Зателефонуйте і дізнайтеся. Спасибі, дякую. Колеги, ми вам щиро дякуємо, тому що трошечки… Прошу? Кабінет міністрів був представлений прем'єр-міністром України Шмигалем, міністр оборони, голова Служби безпеки України, голова Служби зовнішньої розвідки, міністр внутрішніх справ. Всі, хто має відношення до сектору безпеки і оборони, сьогодні були зібрані. З 10 ситуаційних центрів сьогодні відбувалося спілкування наших колег, наших депутатів з всіма посадовими особами. Друзі, я вам щиро дякую. До зустрічі, до побачення.